Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступна підбірка монет нашої сусідньої держави – Польщі. Ось, до вашої уваги ювілейні монети Польщі. Зараз зробимо швидкий огляд по даним монеткам. Всі монетки будуть продаватися на сайті Violity. Ось. Ну і не забуваємо підписатися. Поставити лайки, ще будуть багато відео. Ось, і так, до вашої уваги перша монетка. Польські 5 злотих 2014 року. У нас 25-річчя соборності. Ой, свободи, вибачаюся. 25 лет повності. Повності. Ось така ось монетка з біметалу. Тобто, всередині у нас, в центрі у нас алюміній, бронза, кільце, мідь, нікель. От. По даній монетки у нас вона, тираж у неї 1 500 000 штук. Ось така ось пам'ятна монетка. Каталожна ціна по даній монетці у нас 54-55 гривень. Монетка в непоганому стані, в спеціальному заклеєному холдері. Так, наступна наша монетка, монетка Польщі. 2000 рік, все видно. Ось, 2000 рік. Гарна монетка, 2 злотих, і у нас вона присвячена року 2000-му, зміна тисячоліття. Таке ось вона у нас має названня, це пам'ятна монета, центр у нас мідно-нікелєвий, кільце у нас латунь, гурт у нас має напис Народовий банк Польський, Національ банк Поланд. Так, о, дані монетки, тираж у нас 2 мільйони. Каталожна ціна даної монетки у нас складає 45 і більше гривень. Будуть виставлені на аукціоні Violity. Так, наступна наша монетка. Це у нас 2 злотих 2014 року, видно, Республіка Польська. І тут у нас канонізація Івана Павла ІІ, 27 квітня 2014 року. Таке ось у нас Павел ІІ зображення. Пам'ятна монета, монета у нас з латуні, каталожна ціна даної монетки 31 і вище гривень, ось тираж у нас даної монетки 1 600 000 штук. Наступна наша монетка, до вашої уваги, це у нас 2 злотих, але більш такі цікаві вони, я зараз покажу вам чому. Цікаві для тих, хто колекціонує монети з різною військовою технікою. У нас 2 злотих 2013 року, серія «Польські кораблі», і у нас ракетний есмінець «Варшава». Така ось гарна монетка, прямо аж чудова. Каталожна ціна даної монетки 30 гривень і вище. От. Точно, початкова ціна в мене буде 30 гривень. Ось так. Що по даній монетці? Тираж у неї доволі такий невеликий, 800 тисяч штук. Ось така ось цікава монетка. Затягувати не буду. Так, наступна монетка. Також у нас відноситься до
Польські, до серії «Польські кораблі». Це дві злоти 2013 року. Матеріал латунь, нагадую. Це у нас ракетний катер «Гдиня». Початкова ціна даної монетки буде 30 гривень. Виставлена на аукціоні «Віоліті». От. Ось така ось у нас латунна монетка. Тираж у неї 80 тисяч штук. Така ось непогана, чудова, гарна монетка. Так, наступна монетка. Це у нас також військова тематика. Це у нас дві злотих, але вже 2012 року. І у нас тут польські кораблі, есмінець «Блискавка». Таке ось гарне зображення у нас на даній монетці. Ось дві злоти 2012 року. От. Монетка у нас з латуні. Ось. Тираж у нас 80 тисяч штук. Стартова ціна 30 гривень на дану монетку. Так, і остання на сьогодні наша монетка, яку я представляю для вашої уваги. Це у нас дві злотих 2012 року. Також серія «Польські кораблі». І у нас тут підводний човен «Орел». Ось такі ось у нас, ну, монетки просто бомба. Ось колекцію, я думаю, таку за отримати в колекцію просто супер. Дуже такі гарні, класні монетки. Тираж у нас 80 тисяч штук. О, 800 тисяч, вибачаюсь, 800 тисяч штук. Стартова ціна 30 гривень. Така ось монетка в спеціальному захищеному такому хуторі. На цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. Запрошуйте друзів, дуже буде багато монет. Ось. А також з моїми придбаннями з сайту «Віоліті». Всім до побачення, до нових зустрічей!